Робота працівників архівів телевізійною мовою поза кадром. Не претендуючи на публічність та суспільне визнання, вони виконують свою роботу, збирають, порядковують, реставрують документи, бо ця спадщина неоціненна. Приміром, у цьому сховищі Державного архіву нашої області мільйони документів про підприємства і організації, розвиток галузей, статистичні дані. Документи радянської доби зберігаються за класикою жанру у коробках з-під вершкового масла, якого чомусь завжди не вистачало в крамницях. У кожній в'язці 10-15 справ, у кожній справі приблизно 1000 аркушів. А це архівний Яндекс та заразом Google і решта пошуковиків, де за абеткою можна знайти все. Дані про церкви Подільської губернії за номером 81. Працівницю Ірину Бортнік із 23-річним стажем роботи в установі пам'ять не зраджує. Однак у сьогоднішньому комп'ютеризованому світі всі ці документи слід було б перевести в електронний формат. Ні достатньо грошей для цього, ні обладнання архівісти не мають. Але усвідомлюючи неминучість оцифрування паперових документів, купили фотоапарат та поволі самотужки взялися до справи. Якщо у нас документи, які пострадали внаслідок пожежі, що ми їх відреставрували, змогли в обіхід пустити, щоб люди могли звертатися і могли працювати з цими документами, нам мінімум 100 років потрібно. Жінка іменує архівні сховища найцікавішим місцем на планеті. І за таку відданість роботі вона отримала нагороду краще за професією та удостоїлася звання почесний працівник. У професійний день чимало її колег були відзначені. Без нашої історії, без наших національних героїв, зосередженням чого є архівні установи збереження цієї спадщини, ми не матимемо перед собою щонайменшого майбутнього. Директор Державного архіву в області Володимир Байдич з гордістю звітує про виробничі показники. Всі показники виконані, і на сьогоднішній день це найкращий результат в рамках діяльності архівів України. Та розповідає про наукову і дослідну роботу своїх підлеглих. Працівники знаходять в документах невідомі досі свідчення, аналізують події та пишуть про них. Наприклад, у минулому році спеціаліст Віталій Галатир захистив кандидатську дисертацію, спираючись на архівні дані. Безперечно, ні одна кандидатська дисертація неможлива без архівних джерел. Опрацьовано було державні архіви Житомирської області, Вінницької області, Київської, відповідно нашої Хмельницької. Але кандидат історичних наук знаходить документах не тільки матеріал для наукових праць. У цій метриці рідного села Чебанівка на Кам'янеччині на сторінці 1596 року чоловік знайшов свідчення передачі своїм предкам землі Яном Казиміром. Коли ж брати до уваги сучасний історичний момент в Україні, то наші нащадки знайдуть в архіві чимало цінних документів про Майдан, війну та все, що відбувається. Зберегти і донести всю інформацію, яку ми збирали протягом всього історичного життя Хмельниччини до наших громадян. Працювати з думкою про майбутнє, мабуть, саме цим керуються хранителі документів усі часи епохи, аби прийдешні покоління могли довідатися про минуле своє й свого народу об'єктивно та неупереджено. Самі лишень факти.